Ситуація в Афганістані. Афганська армія перейшла в контрнаступ проти Талібану. Добрий день! Ви на каналі Олександр Патрик, і сьогодні буде коротенький огляд новин з Афганістану. А зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і напишіть коментар. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Ну і зразу ж анонс. Найближчим часом на моєму каналі вийде відео про ситуацію навколо Українського острова Зміїний, а обстановка там справді тривожна і загрозлива. Тому чекайте, а я продовжу. Протягом останнього тижня афганські урядові сили перейшли в контрнаступ проти бойовиків Талібану. Афганські урядові війська визволили від Талібів. Місто Спін-Будак на кордоні з Пакистаном, а також округи Малістан і Сурх Парса. Афганські війська станом на 20 липня 2021 року продовжують наступ. Разом з цим, сусідній Пакистан, який до цього талібів підтримував лише таємно, зараз став офіційно відкрито підтримувати бойовиків. Представники Пакистану заявили, що якщо афганська армія продовжить свій наступ проти Талібів, то військово-повітряні сили Пакистану нанесуть авіаудари по скупченнях афганських урядових військ. Разом з цим, на кордоні Афганістану з Іраном, а цей кордон вже контролюється кілька тижнів талібами. Іранські війська почали бойові дії проти Талібів. І зараз контролюють декілька прикордонних застав. Президент Туреччини Раджеп Таїб Ердоган висунув Талібам ультиматум припинити бойові дії і відвести свої війська. Ось що сказав Ердоган: Те, що роблять Таліби, не є мусульманством. Афганістан є мусульманською країною. У Талібана немає ніякого права. Проводити там окупаційні заходи. Ми звертаємося до талібів з Туреччини. Припиніть вторгнення до землі ваших братів. Після цієї заяви, так такий, як би сказати, скажімо так, Хай піднявся в Пакистані, який вважав Туреччину своїм союзником. А турки Талібан не підтримують, виявляється, а Пакистанці підтримують. Так що скандал тут такий серйозний. Разом з цим турки на нарощують свою військову присутність в Афганістані. Зокрема, в Кабулі турецький збройний контингент зайняв аеропорт Кабула. І коли Таліби спробували захопити литовище, то турецькі військові просто відкрили вогонь на ураження, і талібам довелося втекти. Героїчний подвиг здійснив афганський поліцейський Ахмад Шах. Він 18 годин вів бій з талібами. Цей поліцейський був один і він був поранений, але він зміг героїчно 18 годин обороняти контрольно-пропускний пункт до того, як йому перейшла підмога. Пізніше, вже в госпіталі, він сказав журналістам ворог слабкий, вони хочуть залякати нас своєю пропагандою. Я зрозумів, що ніхто не має боятися ворога в реальному житті. Ось такий героїчний поліцейський. Ну і на кінець хотілося б коротко сказати щодо того, і чому афганські військовослужбовці масово здавалися в полон в червні і на початку липня. Причина в тому, що Афганістан країна багатонаціональна, і в Збройних силах Афганістану теж служать представники різних етносів. Талібам в полон здавалися представники етносу пуштунів. А основу руху Талібан якраз складають все ті ж самі пуштуни. Тобто ці пуштуни, які воювали в афганській урядовій армії, переходили на бік своїх єдиноплемінників. А зараз же основу афганської армії складають таджики, узбеки і хазарейці. А ці три етноси ведуть реальну боротьбу на виживання, тому що таліби вже почали геноцид цих трьох етносів. Тому боротьба в Афганістані буде тільки загострюватися. А ви, дорогі дикузі, що ж ви думаєте? Чи зможуть афганські урядові сили за підтримки Туреччини зупинити наступ Талібану і відновити контроль над всією територією Афганістану? Пишіть свої думки в коментарях. А зараз подивіться, будь ласка, відео, які будуть вам запропоновані на екрані. Дякую за увагу. До нових зустрічей!